Хроніка. Цей термін походить від грецького слова хронос, що означає час. Але це літературний жанр, у якому викладаються історичні події, обов'язково в їх часовій послідовності. Ще біля витоків української літератури стоять літописці, які створювали перші літературні зразки саме за хронологічним принципом. Отже, літописи, це є найперші хроніки. В сучасній літературі також цей жанр є цікавим для митців. І, наприклад, роман Уласа Самчука Марія, що автор підписує роман Хроніка, присвячений подіям Голодомору 32-33 років, є знову ж таки класичним прикладом хроніки. Навіть кількість днів, описаних у цьому романі, автор підраховує точно, математично точно, бо це є хроніка. Цикл. Цикл від грецького коло або колесо. Це об'єднання низки відносно самостійних творів в одне ціле, об'єднаних темою або спільним оповідачем при збереженні. Завершеності кожного твору. Прикладом цього явища може служити поетична творчість Лесі Українки, яка вже з перших своїх поетичних спроб тяжіла до об'єднання їх у цикли. Найвідоміші цикли поезії Лесі Українки це невольничі, невольничі пісні, мелодії, думи і мрії тощо.